Робота нон-стоп. Навіть темрява не стала на заваді дорожникам та комунальникам при виконанні ремонтних робіт. Як і було обіцяно, в ніч на середу 29 травня на декілька годин було розведено Південно-Бузький міст. Готуватися до ремонтних робіт ТЛО «Автодоріг» та інші залучені комунальні підприємства почали заздалегідь. Населення попередило про розведення мосту, аби автомобілісти та інші учасники дорожнього руху могли скоригувати свої плани. Власне, операцію почали близько півночі вівторка. Проводити роботи довелося вночі. Освітлення забезпечили рятувальники. Більший поток транспорту йде через мост, тому такі ремонти – це вже не перший такий ремонт, ми проводимо завжди в нічне час. Я думаю, что часа за 4-5 мы эту работу произведем, укрепим деформационный шов и мост опять начнет работать. Як і планувалося, рух мосту відновили вже о 3-й годині ранку. Жодних затримок в процесі не було. Ремонтні роботи на деформаційному шві пройшли в штатному режимі завдяки високому рівню організації процесу та злагодженим діям усіх задіяних служб.